редакція. Усім привіт, це редакція. Мене звати Яна Нестеренко. З 13 по 15 липня в Акерманській фортеці лицарі робитимуться на мечах. А ви зможете приміряти сталеві обладунки воїнів, побачити аер-шоу та виставку ретро-авто і спробувати ще багато чого цікавого. Про Акерман-фест поговоримо з гостями нашої студії Костянтином Пархоменко та Андрієм Вакуловим. Андрію, Костянтине, вітаємо вас у редакції. Да, добрий день. Розкажіть, будь ласка, про Акерман-фест, адже він має якусь передісторію. В Одесі він нещодавно з'явився, не в Одесі, а в Білгород-Дністровську. Розкажіть, будь ласка, про нього. Да, у цього фестивалю досить таки цікава передісторія, тому що я сам не одесіт, я гость Одеси і вже багато років займаюся проведенням середньовічних фестивалів у себе на Хмельниччині. Це Кам'янець-Подільський, Меджибиш та інші наші фортеці. А ідея провести фестиваль от, зародилася, можна так сказати, з дружби між нашою командою «Форпост Фемелі» і ребятами з мотоклубу з одеського «Моторлайф». Коли вони приїхали до нас на фестиваль в Меджибежі, тоді у нас почалась дружба, спілкування і з'явилася ідея спільного проєкту такого в Білгород-Дністровській фортеці. І перший раз ми провели цей фестиваль минулого року, і він так, досить так потужно і хорошо вистрілив, і ми зрозуміли, що це досить така гарна, хороша ідея, гарний проєкт, і почали її розвивати, і вже сподіваємося, що цього року буде ще потужніше і ще цікавіше. Акерман-фест – це, перш за все, дуже велике та масштабне шоу, наскільки я зрозуміла. Розкажіть, будь ласка, яка програма, майстер-класи, які ще розважальні штучки, локації, що буде? Буде у нас масове, таке масштабне ретро-шоу, шоу ретро-мобіля, ретро-мотоциклів, навіть фінал всеукраїнського ралі ретро-автомобілів, ретро-техніки у нас в крепості, це вже фініш ралі буде. Плюс байк-шоу большое, тобто привозять мотоцикли, приїжджають байкери, це будуть байкерські конкурси. Вот, плюс авиашоу. Это даже прогулки на воздушном шаре будут вот, по катанию. То есть на широкий аспект публики. Вот. Плюс рыцари там. У них поединки получаются, там все конкурсы рыцарские. И концертная программа, так я знаю. Расскажите трохи про концертну программу, що за гурти будуть виступати. І, мабуть, епіцентр так, усього фестивалю. Це буде якась битва лицарська, або може це буде виступ якогось гурту. Що буде в епіцентрі фестивалю? Взагалі у нас фестиваль – це таке поєднання цікаве середньовіччя і більш пісню, можна сказати, культури. І це буде на музиці відображатися, тобто буде така автентична середньовічна музика, і буде сучасна рок-музика, фолк, етно. Ну, хедлайнером нашим буде музичний гурт «Моторола». От. Ну і шоу буде як з одної сторони, так і з іншої. Можна буде побачити і лицарські бої, це справжні повноконтактні поєдинки, і відтворення великої битви. Також ми окремо робимо середньовічне поселення, де можна буде побачити, як насправді люди жили в середньовіччі. Багато майстер-класів буде середньовічних різних танців, з тих з ребесел народних. Скільки буде локацій? Ну, я зрозуміла, що ретро-машини, так? А що ще буде конкретно? Є така локація, така локація? У нас Білгород-Дністровська фортеця, вона взагалі поділена на два двори. Це там, умовно кажучи, військовий двір і цивільний. В цивільному у нас будуть от всі ці шоу-програми відбуватися, мотоцикли, машини, сцена, там майстер-класи, танці. А в цьому військовому дворі це буде суто історична зона, там будуть середньовічні шатри стояти, і люди от буде відтворення от такого середньовічного поселення. Ну і в неділю ми будемо в цьому дворі робити відтворення битви. Це всі учасники, це буде захоплення фортеці, таке умовне.
Розкажіть про епоху. Да. Ну, це вже не епохи середньовіччя, це як поєднання різних епох. Ми це вже називаємо це історичний фестиваль. Але як от історична частина, так, це середньовічна, це період там, середньовічна Європа, 14-15 сторіччя. Тому це якраз цей період, коли виникли повні лицарські лати, тому що для того, щоб участвувати в цих боях, треба мати обладунок, який дуже добре тебе захищає. Він має всі частини тіла захищати, а тому це якраз от цей період історії, це 14-15 сторіччя, це розквіт лицарства і от всі ці діла. З приводу відтворення битви, як ви, так би мовити, до цього дійшли, повертаючи до цього питання? Це книжки, це кіно, може, і саме яка битва буде відтворена? Якась певна битва або це просто битва? До якихось конкретних історичних подій ми не прив'язуємося, а інформацію, да, це книжки, кіно, інтернет, все. Ну, кіно, мабуть, в останню чергу, тому що кіно, ну, старі фільми там були, там з рицарями, там. Ні, ну, все одно їх важко, там в кіно дуже багато фантазій. А от справді беруться справді наукові труди, де беруть фотографії гравюр, беруть середньовічні ці малюнки, і навіть там обладунки, костюми відтворюють по надгробках. Тому що там робили їх справжньою, коли лицаря хоронили, то робили там кам'яний повністю копію його так, як він виглядав. І тому це дуже таке важливе історичне джерело. З приводу відтворення епохи, да, і тих подій, які були у середньовіччі. Як ви до цього готуєтесь? Це ж не так просто, ось ви знаєте, що було середньовіччя, і зараз ми одягнемо якесь вбрання, приготуємо якусь їжу. Що ви робите? Ви читаєте багато книжок, ви дивитесь якісь фільми, у вас є якісь, мабуть, експерти. Як взагалі проходить оця підготовка до таких масштабних фестивалів? Ну, взагалі, історична реконструкція – це таке досить серйозне зараз хобі, яке у всьому світі дуже поширено, і зараз воно навіть розділилося на два таких напрямки. Це суто реконструкція, коли люди відтворюють там костюм, там вплоть до тканини, до кожного шовчика, гудзика. І окремо відгалуження – це як спорт. Зараз проводять чемпіонати світу по середньовічним боям, це справжні повноконтактні бої. І ці, от зараз є чемпіонат світу, називається «Битва націй», він зародився у нас в Україні, в Хотині, і кожен рік зараз проводиться в новій країні. Там Франція цього року був в Італії, такий це дуже потужно зараз. І в Україні, до речі, зараз історичні середньовічні бої вже оформлені як офіційний вид спорту. Мені взагалі здається, що ось така історична реконструкція, ось ця течія – це досить таке серйозне хобі. Тобто на перший погляд може здатися, вдягнули якесь вбрання. Але ось навіть обладунки для воїнів, так? Можете розказати, скільки взагалі ось, наприклад, власноруч, якщо б я була чоловіком, а може і жінкою, скільки мені знадобиться часу, аби зробити таке обладнання? Зусиль фізичних, я так розумію, і це, я так розумію, коштує не досить дешево. Да, якщо, у нас на Україні є спеціальні ковальські майстерні, які роблять ці обладунки, і там працюють вже такі справжні професіонали, які роблять їх не тільки на Україну, а вже весь світ у нас в Україні купує, тому що у нас досить такі гарні. Самому зробити без відповідних навиків – це практично нереально. Це хлопці вчаться роками, щоб вже навчитися робити щось таке дійсно, якісь речі хороші. От. Але тоді більшість просто заробляє на роботах свої гроші і купують. Тому це також дуже недешеве задоволення. З приводу ваших однодумців, так? Як ви знаходите один одного? Як люди можуть до вас приєднатися, аби стати і саме частиною фестивалю? Так? Хтось, мабуть, також виробляє якісь там зброю або ще щось. Як ви знаходите один одного і збираєте людей, аби створити цей фестиваль? Ну, взагалі, це соцмережі, інтернет, Фейсбук. А ще саме для цього ми і проводимо фестивалі, тому що, Щоб народ приїжджав, як от і общались, для цього знаходили единомышленников, свої совместні ідеї там реалізувати. Да, приїхали як турист, вже на наступний рік побачили, сподобалось, зацікавились, вже на наступний рік можуть як учасники приїжджати.
Перш за все, це більш як хобі, ось заняття, да, реконструкцію і історичну реконструкцію, або це все ж таки, аби заробити гроші? Ні, це хобі, яке хобі, навпаки, витягує дуже багато грошей. Вот. Так само, як і у хлопців, вони... Мотоцикл, вони... Це теж реконструктори, тільки вони реконструюють мотоцикли. Відновлюють. Старіними мотоциклами займаємося, ще реконструкторська мастерська у нас. Кобі ми реконструктуємо стару техніку, ретро. Ось робимо виставки, готуємо музей свій відкривати. Тому, ну, це теж... Виндя полож. У нас планировался, ну, как первый пробный этот фестиваль. Да, ну, интересно стало, допустим, привести здесь хорошее рыцарское шоу, да, что ребята занимались им давно уже. И подключить, допустим, наши возможности с ретро-техникой, ну, с мотоциклами, как бы еще маленький слет сделать, такой пробный. Ну, ожидалось небольшое количество, потому что, ну, так, первый раз реклама там... Ну, то самое байкеров. Да, среди байкеров, так вот, ну, ну, там фестиваль, там еще фестиваль. А тут пробный, ну, что это, ну... Первое. К нам приехали люди с Молдовы, с Белоруссии, даже были югославы, которые просто случайно где-то в сетях нашли тут маленькое упоминание об этом фестивале. Первое, что он происходит, там, вот и как-то понеслась вот эта молва. Сейчас уже люди спрашивают, о каких числах у вас будет. Уже, а мы там присылают вам фотографии с фестиваля прошлого года, а мы там были, вот что вот мы тоже хотим приехать. Андрій, до вас питання. Я так розумію, ви одесит. Так. Да. Захід, південь, культури досить різняться. Як взагалі ви вирішили, мабуть, що це потрібно, що це буде цікаво саме для нашого регіону? І, мабуть, не знаю, не те, щоб вам було там страшно або що щось. Ну, як ви вирішились на те, аби зробити такий фестиваль під Одесу, да, недалеко від Одеси, у Білгород-Дністровському? І зараз який маєте ось ефект? Як ви відчуваєте? Чи люди полюбили вже цей фестиваль зараз? Здесь масштабне, как бы, шоу і інтересне туристам. І крепость, опять же, у нас само розположення к этому, как бы, располагає. І вот, да, ну, ви казали, що це різні... Це шоу, которого здесь не було. Да, і от то, що ви кажете, що це різні культури. У нас от серед там байкери, рицарі, у нас немає різних культур. Ну, да, у нас так... ми всі однакові, у нас одна культура, тому ми себе почуваємо в будь-якій частині, як вдома, і у нас немає ніяких жодних бар'єрів. Дякую вам за цікаву бесіду. Я бажаю вам успіху. Бажаю успіху Акерменфесту і спасибі, що завітали до редакції. Дякую. А ми вас чекаємо на фестивалі. Чекаємо, да, на фестивалі. Ви дивились редакцію. Ми говорили про історичний фестиваль Акерменфест, котрий пройде у Білгород-Дністровську. Побачимось! Редакція.